був з метою стаціонарного лікування, був госпіталізований до Миколаївської міської лікарні швидкої медичної допомоги, яку він покинув того ж дня у зв'язку із непідтвердженням діагнозу. І вже наступного дня Копійка Микола Ігорович з метою будь-яким шляхом уникнути участі в судових засіданнях з розгляду клопотання про обрання запобіжного заходу самостійно звернувся до іншої лікарні з зовсім іншими симптомами, з іншим діагнозом. Наміри підозрюваного Копійки та інших підозрюваних у даному кримінальному провадженні, які вживали таких же аналогічних заходів, щоб потрапити на стаціонарне лікування до медичних установ міста Миколаєва, свідчать про те, що учасники злочинної організації симулюють хвороби з метою уникнення кримінальної відповідальності. І зазначено однозначно підтверджує факт підготовки Копійкою Миколою Ігоровичу та іншими учасниками злочинної організації підґрунтя для переховування учасників від органів досудового розслідування та суду, і обрання запобіжного заходу у виді домашнього арешту не зможе жодним чином запобігти таким спробам. Щодо ризику знищення документів та інших речей, які можуть бути використані в якості доказів у даному кримінальному провадженні, то хочу зазначити, що 15 січня 2017 року членами злочинної організації за невстановлених обставин було одержано інформацію про проведення відносно них ряду класних та негласних слідчих рушкових дій у цьому кримінальному провадженні. Одразу після цього організатором злочинної організації Копійкою Ігорем Миколаєвичем надано вказівку підозрюваної Копійці Миколі Ігоровичу щодо необхідності обстеження офісного приміщення, яке використовувалось членами злочинної організації, на предмет можливої наявності у ньому засобів негласного аудіо-відеоконтролю, а також знищення всіх слідів перебування у ньому членів злочинної організації. Одразу після чого Копійка та Рябець забезпечили так звану зачистку вказаного офісного приміщення, приховавши документальні сліди вчинення кримінальних правопорушень в автомобілі, яким користується підозрюваний Копійка Микола Ігорович. Вказані обставини, а також надані суду пояснення, якими Копійка Микола Ігорович заперечує свою причетність до інкримінованих йому кримінальних правопорушень, свідчить про його активну позицію, спрямовану на знищення будь-яким шляхом доказів, що можуть свідчити про причетність його до вчинення кримінальних правопорушень. Вважаю, що реалізація такої мети можлива в тому числі наданням вказівок відповідних іншим особам, а тому обрання відносно нього запобіжного заходу у виді домашнього арешту не зможе запобігти вказаному ризику. Також вважаю, що підозрюваний Копійка може незаконно впливати на свідків та інших підозрюваних у цьому ж кримінальному провадженні, в тому числі надавати їм вказівки в телефонному режимі та зустрічатись із ними за адресою свого проживання, яка визначена в ухвалі слідчого судді. І вважаю, що запобігти даному ризику також неможливо, оскільки на даний час Копійка Ігор Миколайович, який є організатором даної злочинної організації та батьком підозрюваного Копійки Миколи Ігоровича, був звільнений з-під варти внаслідок внесення застави на підставі відповідної ухвали слідчого судді. Підозрюваний Фолтін також знаходиться на свободі, оскільки відносно нього застосований запобіжний захід у виді особистого зобов'язання. Підозрюваний Таболін та Рябець також можуть бути звільнені з-під варти у разі внесення застави відносно них. На даний час не встановлені всі учасники злочинної організації. І також він може впливати на свідків, в тому числі, які на даний час не встановлені та не допитані органом досудового розслідування. І наявний також ризик вчинити інші кримінальні правопорушення, оскільки дійсно підозрюваний Копійка Микола Ігорович ніде не працює, немає іншого джерела доходів, окрім протиправної діяльності, в тому числі у складі злочинної організації, він може вчиняти інше кримінальне правопорушення, в тому числі він може взяти на себе функції посібника, організатора, підбурювача, керівника вказаної злочинної організації або окремих злочинів, які нею вчиняються, що не потребує від нього покидати приміщення, визначене в ухвалі слідчого судді. І згідно практики Європейського суду з прав людини, суд за своїм рішенням повинен забезпечити не тільки права підозрюваного, а й високі стандарти охорони загальносуспільних прав і інтересів. Фактичні обставини інкримінованих Копійці Миколи Ігоровича особливо тяжкого та тяжких умисних кримінальних правопорушень, спрямованих на заволодіння бюджетними коштами, у тому числі у сфері
корупції, вчинених у складі злочинної організації, свідчить про його підвищену суспільну небезпеку. Таким чином, аналізуючи вище наведене, вважає, що застосування до підозрюваного більш м'якого запобіжного заходу, ніж тримання під вартою, не може забезпечити належну процесуальну поведінку підозрюваного та запобігти вказаним ризикам. І тому прошу скасувати ухвалу слідчого судді від 25 січня 2018 року, постановити нову ухвалу, якою застосувати до підозрюваного Копійки Миколи Ігоровича запобіжний захід у виді тримання під вартою із визначенням застави в розмірі 16 753 3500 гривень. І в разі внесення застави покласти обов'язки, передбачені статтею 194 Кримінального процесуального кодексу України. Від 18.01 було його направлено до спеціалізованої лікарні. Так доносити до суду неправду, ну це ще воно суд вже занадто вважає. Більш того, не розумію, в чому тоді сенс того, що просить прокуратура. Прокуратура каже, сьогодні, знаходячись під домашнім цілодобовим арештом, Микола Ігорович може впливати на свідка, може впливати на інших підозрюваних, за яких можуть бути внесені залог застава і не можуть вийти. Але якщо буде встановлена застава і він або батьки внесуть заставу, то він більш вільний становиться по своєму пересуванні по місту, ніж домашній арест. На домашній арест за тяжкістю він другий після тримання під вартою. Тому не розуміє логіки, про що прокуратура хоче. Або ізолювати Миколу Ігоровича від спілкування, від інших осіб. Або навпаки, щоб він вніс заставу і він не пересувався по місту та спілкувався будь-ким. Тобто не зрозуміло і немає логіки. Тому, шановний суд, вважаю, що апеляційна скарга з сторони обвинувачень не підлягає задоволенню. Прошу задовольнити апеляційну скаргу у стані захисту. Дуже дякую. Право для промови надається технікуму. Так, дякую, шановний суд. Повністю підтримую висловлювання адвоката Тимошина та звертаю увагу суду на те, що, як зазначила сторона обвинувачення, що 18.01 Копійка звернувся до лікаря, проте слідча суддя перевірила цю обставину та визвала начальника конвоя та запитала, чи кормлять підозрюваних або ні. Він відповів, що це не передбачено, тобто з 8 години 30 ранку до 6 години вечора немає ані води, ані їди підозрюваним. Тому і стало погано, звичайно, через нервозність. Тому і викликали б звертаємо суду швидку до Фолтіна. І вже в кімнаті, де вони тримаються, він вже звернувся до лікаря з зазначеними скаргами. Там його було направлено на перевірку до БСМП. Це щодо висловлювання сторони обвинувачення щодо якихось там симулювань. Тому вважаю, що апеляційна скарга адвоката Тимошина підлягає задоволенню, а в апеляційній скарзі прокуратури прошу відмовити. Дякую. Дякую, Копійка. Вам надається право для промови. Повністю підтримую свідку адвокатів. Все раз. Дайте право для промови з адвокатів, надається прокурором, будь ласка. Прокурор Білоцька. Щодо заяви сторони захисту про надання прокурором недостовірних відомостей суду, то прошу звернути увагу, що всі матеріали, письмові докази були долучені до матеріалів кримінального провадження містяться, і суд може з ними ознайомитись. Вони повністю підтверджують наведені мною доводи у судовому засіданні. Щодо невживання їжі під час обрання вирішення питання про застосування запобіжного заходу у судом першої інстанції, то звертаю увагу, що симптоми, характерні для того захворювання, яке було начебто встановлено підозрюваному під час обрання запобіжного заходу судом першої інстанції, вони викликаються, як було встановлено з показань лікаря, допитаного в якості свідка, вони викликаються вживанням гострої їжі, жирної їжі, алкогольних напоїв. Враховуючи те, що підозрюваний в той день, як сам показав, не вживав такої їжі та алкогольних напоїв, це також свідчить про наявність факту симулювання симптомів вказаного захворювання. Прошу написати виклад, написати наведених на доводі, прошу задовільнити апеляційну скаргу прокурора, відмовити у задоволенні апеляційної скарги сторони захисту.
Шановний суд, хотів би акцентувати увагу суду на необґрунтованості, неправомірності висловлені сторони захисту про те, що нелогічним є звернення сторони обвинувачення із клопотанням про застосування застави і що таким чином цей запобіжний захід є більш м'яким, ніж той запобіжний захід в виді домашнього арешту, який вже застосований. Наголошую. Зокрема, і для сторони захисту, що ми звернулися з клопотанням про застосування тримання під вартою, як найбільш виключного запобіжного заходу, на який, на нашу думку, є єдине, яке може забезпечити і упередити наявні ризики. А розмір застави, визначений нами у нашому клопотанні, є виконанням стороною прокуратури вимог статті КПК, який передбачає, що в разі звернення клопотання про тримання під вартою, ми зобов'язані також, як альтернативний, визначити розмір застави. І тільки з цим пов'язане упомінання застави у нашому клопотанні. Проте наголошую, що сторона захисту намагається перекручувати наші доводи і представити це, ніби ми маємо на меті лише застосування застави. Насправді, наша позиція щодо підозрюваного має бути застосований обвинувачений запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У мене все важче. Дякую.